Військові, які беруть участь в антитерористичній операції, отримають ряд пільг. Щоб скористатися ними, необхідний статус учасника бойових дій. Пільги для учасників бойових дій визначаються законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, надаються відповідно тим особам, яким встановлено відповідний статус і видано відповідне посвідчення. Якщо ми говоримо про членів чи учасників антитерористичної операції, це значить статус встановлюється відповідною міжвідомчою комісією, яка працює під головуванням Державної служби в справах ветеранів війни і учасників антитерористичної операції, ветеранів антитерористичної операції. І до складу цієї міжвідомчої комісії входять представники всіх силових відомств. Тобто це і Служба безпеки, і Міністерство оборони, і Міністерство органів внутрішніх справ. От, відповідно, ця комісія розглядає ті клопотання відомчих вже комісій, які надходять стосовно певних військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, і приймає рішення про встановлення або не встановлення статусу учасника бойових дій. Відповідно, після цього цим особам видається посвідчення учасника бойових дій, і з цього часу вони набувають право на відповідні пільги. Найбільш такі основні важливі вагомі пільги – це, звичайно, що пільги на оплату житлово-комунальних послуг, які встановлені в розмірі 75% від встановлених нормативів споживання, тобто 25% вартості комунальних послуг сплачує безпосередньо учасник бойових дій, 75% сплачує держава в особі органів соціального захисту населення.